Тернополяни масово оформляють документи для виїзду за кордон. Довгі черги є біля двох банків, в яких є змога оплатити оформлення польських віз. Чому саме зараз виїжджають жителі міста та чи не пов'язано це з можливою сьомою хвилею мобілізації у сюжеті Романа Борща? Ще з 6-ї години ранку тернополяни збираються у великі черги біля відділень двох банків з польським капіталом для того, щоб провести платіж для реєстрації на отримання візи. Чому я виїжджаю на кордон? Тому що в нас, в нашому місті нема роботи ніякої. Людям потрібна робота, треба виживати, правильно чи ні? Тому і люди наші виїжджають за кордон. Нема перспективи тут, їдемо за границю. Слюсар з ремонту автомобілів. Зараз в Тернополі немає можливості знайти роботу? Ні, взагалі ніякої. Перспектив ніяких немає. Минулого року теж так стояв. Тут було минулого року 800 людей стояло, як я був. Також виїжджала. І тоді це вдалося без проблем? Трошки менша очередь була. Десь 45 хвилин стояла, цього разу більше. Яка причина виїзду? Гроші потрібні, діти вчаться, потрібні гроші, щось жити, платити, комунальні послуги. Подібний ажіотаж спостерігався і минулого року перед мобілізацією до армії. Дехто пов'язує це з недавнім оголошенням президента України Петра Порошенка про можливу нову сьому хвилю мобілізації. Але тернополяни заперечують цей факт та запевняють, що за потреби підуть захищати батьківщину. Сьому хвилю на мене ні одної повістки ще не було. Я нікуди не тікаю, я відкритий громадянин, беру трубку зі всіх, з лівих телефонів беру. Я цього не боюся. Прийде повістка, треба, то треба буде. Я просто поновляю візу ще одну. Я вже був там не перший раз.